Сили оборони України продовжують проводити як наступальні, так і оборонні дії. Тиждень контрнаступу для ЗСУ видався нелегким, проте є успіхи на окремих напрямках. Більше про ситуацію на лінії фронту можемо розпитати заступницю міністра оборони України Ганну Маляр. Вона на прямому зв'язку зі студією. Пані Ганно, я вас вітаю. Що можете розказати про ситуацію на лінії зіткнення упродовж останнього тижня? Доброго ранку. Дійсно, ви все вірно говорите, що протягом тижня, що минув, наші сили оборони знаходились одночасно і в наступі, і в обороні. Це означає, що на деяких напрямках ми здійснювали наступ, а на деяких напрямках наступ здійснював ворог, і ми оборонялися. Якщо говорити про схід, то на сході протягом тижня ворог докладав усіх зусиль для того, щоб зупинити наші війська. І, власне, ворог переміщав туди підрозділи додаткові і збільшив кількість артилерійських обстрілів. Сама інтенсивність бойових дій, приміром, на Бахмутському напрямку була дещо знижена. Але разом з тим, протягом тижня все ж таки було більше 40 боєзіткнень. І, власне, тривали бої. Наші збройні сили поступово, але впевнено там, просувалися вперед на певних ділянках, де були поставлені відповідні задачі. Крім того, на сході тривали і оборонні дії, тому що ворог там продовжує наступати на 4 напрямках. Це Куп'янський, Лиманський, Авдіївський і Мар'їнський. І треба сказати, щоб було відчутно взагалі, що це за сила і атака ворога. Протягом минулого тижня на сході, з боку ворога, було майже 6 тисяч обстрілів. І разом ворог використав приблизно, більше ніж 270 тисяч боєприпасів. Тобто інтенсивність обстрілів на сході ви можете судити якраз от з цих великих цифр. Що стосується півдня. На півдні ви знаєте, що на багатьох напрямках тривав наступ. І наші збройні сили виконали на Таврійському напрямку більше 10 тисяч вогневих завдань. В ході наступальних дій, які вже ми з вами обговорюємо, другий тиждень, а наші оборонці їх реалізовують. В ході цих дій на Бердянському та Мелітопольському напрямку підрозділами оперативно-стратегічного групування військ Таврія було звільнено 8 населених пунктів, я їх назву. Це Новодарівка, Левадне, Сторожеве, Макарівка, Благодатне, Лобкове, Нескучне і П'ятихатки. В цілому наші сили оборони на Таврійському напрямку за час наступальних дій просунулися в глибину противника на 7 кілометрів. І загалом, якщо рахувати площу звільнених територій, це приблизно 113 квадратних кілометрів. Ну і, власне, станом на зараз, коли ми з вами говоримо, активні дії наших збройних сил на напрямку Таврії, південь, продовжуються. Ну, що стосується втрат противника, треба розуміти, що противник здійснює шалений опір, і наші збройні сили, скажімо, на півдні стикаються з суцільним мінуванням полів і територій, але ворог при цьому несе дуже великі втрати. Скажімо, якщо говорити за минулий тиждень повністю по лінії фронту, це і схід, і південь, то ворог поніс втратами у живій силі більше ніж 4600 осіб, це і вбиті, і поранені. Нашими оборонцями було взято в полон ворожих бійців більше 80 осіб минулого тижня, ну і було знищено більше 400 одиниць озброєння та військової техніки ворога, серед яких були і вертольоти, і танки, і гаубиці, і протитанковий ракетний комплекс, і, власне, багато іншого. Ганно, а чи відомо вам, що зараз відбувається безпосередньо на окупованих територіях? Як там реагують на інформацію про контрнаступ ЗСУ? Ми регулярно повідомляємо, що ворог робить на окупованих територіях, тому що наш ворог воює поза правилами міжнародного права. І окрім того, що росіяни порушують правила і звичаї ведення війни, які встановлені,
багатьма конвенціями, вони так само порушують і права наших громадян, які знаходяться зараз вимушено на тимчасово окупованих територіях. Ну і, власне, те, що росіяни там роблять, ну це теж виходить за межі нормальності і теж можна вважати таким самим варварством, як і те, що вони роблять тут під час збройних дій своїх. Ну, приміром, да, на Херсонщині. Протягом минулого тижня нам відомо, що вони по деяких населених пунктах здійснили рейд і перевіряли людей, які відмовляються отримувати російське громадянство. І якщо вони не знаходили ні російського паспорта, ні документів, спрямованих на те, щоб отримати російський паспорт, вони просто затримували цих людей, застосовували до них фізичну силу. І от щодо затриманих людей, на жаль, немає інформації про їхню долю, що з ними зараз і де вони знаходяться. Або якщо говорити про тимчасово окуповані території Донецької області, скажімо, в населеному пункті Дебальцево, ну, російські війська, як зазвичай вони це роблять, вони просто спустошували підприємства, магазини, об'єкти інфраструктури, виносили звідти геть все, виносили товари, виносили продукти, виносили побутову техніку, все це вантажили у військові автомобілі, і колона цих автомобілів рухалася у напрямку Луганської області. Ну і, наприклад, у Запорізькій області зафіксовано, що у населеному пункті Покровське агресор мінував приватні ділянки, приватні дачні ділянки наших громадян, які вимушено знаходяться на тимчасово окупованій території. Також вони там мінували окремі ділянки доріг і узбіч. І, звісно, що ніяких повідомлень чи попереджень для звичайних громадян щодо цього немає. Тобто росіяни намагаються, те, що я і говорила, ми стикаємося зараз з суцільним мінуванням полів, от, власне, вони зараз мінують і населені пункти на тимчасово окупованих територіях, зокрема, от у Запорізькій області. Зрозуміло, пані Ганно, я вам дякую, що доєдналися до ефіру. Наживо зі студією була заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.